Таке дуже жорстке це слово сьогоднішнє, правда? Бо ми звикли говорити про те, що Ісус Христос є той, хто приносить джерело любові, любов, милосердний Ісус, князь миру, так? Князь миру – це такий один з його теж титулів. І тут в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо від нього питання, чи думаєте, що я прийшов мир принести? Ні, не мир. Не мир, а поділ. Щось дивне, так? Напевно, це тому, що Ісус Христос цим наголошує, що єдиною правдою є Він, так? Існує така, і зараз вона теж дуже популярна, така течія була в Греції, так? Мислителів, які називали себе софістами, так? Тобто тим, хто є мудрецями, ті, хто є любителями мудрості. От одна з істин, які голосили ці софісти, це є те, що у кожного своя істина. Так? В мене право – це право, а в тебе може бути ліво – це право. Так? От ти собі так думаєш, для тебе це істина, то нехай так буде. Так? Але так не буває в житті. Так? Є щось, на що ми маємо, або хтось, на кого ми маємо рівнятись. Так? Не можемо сказати, що якийсь гріх, так? А як я зроблю цей гріх так, то він буде добрий. Так? Не буває так в житті. Тому, як на мене, цей поділ так, виникає на тому, що ми повинні чітко розуміти, що ми маємо рівнятися з вами на єдину правду тою, якою є Ісус Христос. Дуже часто ми, як люди, хочемо бути для всіх добрими. Так? Я стараюся зі всіма бути добрим. Так? Добрим – це добре. Але коли в цьому старанні ти втрачаєш або прикриваєш для себе істину, так, і для свого ближнього, так, то тоді ти закриваєшся в цьому самому моменті сам на Бога, так, і можливо, так, спричиняєшся до гріха свого ближнього. Бо, можливо, людина перебуває в якомусь заблукалому стані і сама погано бачить, що би то треба було би йому змінити в житті. А я йому посміхаюся, бо я хочу бути добрий. І раптом з любові, увага, не вказати на його проблему в його житті або на його гріх. Так? З любові дуже важливо, тому що це все, що ми чуємо сьогодні, в сьогоднішньому першому читанні ми говоримо, що Христос уселився в вас в серцях, аби ви укорінені і засновані на любові. Тобто все, що ми маємо бути, все, що маємо робити, має бути з любові. Так? І дуже часто, вже переходячи до цього першого читання, ми страждаємо від того, бо батьки приходять до священників, або дідусі, бабусі, кажуть, чого ж це там мої діти або мої внуки не хочуть ходити до церкви. Так? А можливо тому, що ми дуже часто вміємо грати різні ролі. Так? І граючи якусь роль в храмі, потім знімаю цей костюм, лишаю при вході і виходжу собі, далі йду, живу своїм другим життям. Так? Дуже добре написано тут в першому читанні, так? Я схиляю свої коліна перед Отцем, від якого має ім'я кожне батьківство. Кожне батьківство походить від Бога, від Отця. А це є ознака того, що ми маємо перше самі пізнати цю істину, так? А далі до цієї істини привести тих, кого нам доручив в нашому житті Бог. Так, показуючи живим прикладом свого життя. Так, така дуже торкнула мене, мав розмову з однією особою, і дуже мене торкнула така розповідь, так, життєва, як каже ця дівчина, жінка, матір, каже, я так щось посварилася з своєю маленькою дитиною, і там, може, 4 роки, 3, 4, 5. І все, каже, і ця мала хлопнула дверями, закрилася в кімнаті, а я, каже, в мене пар з вух йде, я думаю, зараз як тебе дістану, каже, до тих дверей приходжу, не можу відкрити, а чую, вона з кимось там говорить, так?
говорить, щось так інтенсивно говорить. Я вже якось, каже, ці двері відкрила, з лаличу кажу, ти з ким говориш? А вона каже, я говорю зі своїм Богом. Я говорю зі своїм Богом. І це є ознака того, що ця мама, ці батьки показують цю основу. Раз дитина, коли в їй там насварилися на неї, вона образилась, і кому вона пішла жалітися? Правильно, Богу. Це є ознака того, що ця основа закладена добра. Бо це людське, ми не раз по-людськи буваємо, щось там загресуємо, різні речі, емоції нас захлинуть, це правда. Але оця, цей базис, так, він завжди буде проявлятися в нашому житті. Де я шукаю порятунку, коли в мене відбувається щось не за моїм планом? Куди я біжу? Чи біжу я, як ця маленька дівчинка, жалітися в своєму Богу, та, як вона сказала, своєму Богу, не там твоєму, не нашому, але конкретно моєму. Чи сприймаю я його як мого? Це дуже важливо. Так? Дуже важливо, щоб ми навчилися приймати його як того, хто є творцем всього, хто є джерелом життя. Хто знає, куди я маю рухатись, чи вмію я віддатися в його руки, чи вмію я прийняти його план щодо свого життя, а не свій. Чи готовий я відстоювати цю істину, якою є Бог? Не спіною на роті, але прикладом свого життя, не боячись при цьому втратити авторитет серед тих людей, які є навколо мене. Так? Чи не боюся я цієї чарівної фрази, а що про мене скажуть люди? Дуже часто ми живемо, боячись цієї фрази, що про мене скажуть люди? Але нехтуємо цією фразою, а що ж про мене буде думати Бог, як я так зроблю? Він завжди буде мене любити, це правда. Завжди мене буде приймати, це правда. Але чи хочу я цього повного свого єднання? Бажаю, щоб цей вогонь, про який говорить Господь, вогонь Святого Духа, розгорівся в нашому житті. Бо найгірше, мені здається, що може бути, це є літеплість. Ні теплий, ні гарячий. Коли ти голосиш добру новину, а людина сидить, ну добре, хай собі буде. Ну, є, то є, а нема, то нема. Літеплість дорівнює смерть. Вибір нехай буде вибором. Нехай твоє так буде так, а ні буде ні. Але бажаю, щоб ми всі сказали одного разу Господу так. І колись десь там, всі разом в небі, зі своїм Богом раділи в Його славі. Амінь.